Дівчатка та хлопчики старшої групи садочку Крунг, вбрані у яскраві костюми, запросили всіх на новорічний карнавал. Завітали по світу на зал, на веселий дружний карнавал. То запрошуємо усіх на карнавал. Ми запрошуємо на святковий карнавал. Подорожуючи країнами у пошуках Діда Мороза, вони перевтілювалися то в чарівних іспанок, то в ковбоїв з Дикого Заходу і навіть на справжніх принців та принцес. Не обійшлося і без зимових ігор «Сніжки» разом з чарівним сніговиком з країни снігу. Діти старанно готувались до свята і з хвилюванням декламували вірші про зиму, Новий рік і чудеса. І диво трапилось. На останній зупинці маршруту садочок Крунг в гості все ж таки завітав Дід Мороз із Снігурочкою. І всі, хто протягом року намагався бути чемним, отримали солодкі подарунки. Свято відбулось супереч усім труднощам, що підготувала для малят Баба Яга. Адже добро завжди перемагає зло. Отож, вітаємо вас, малята. Ви справжні молодці. За вікно